Відповідно до нових будівельних норм, забудовник, який планує будувати житловий будинок площею до 500 квадратних метрів, може це зробити на підставі будівельного паспорта. Також зміни у законодавстві стосуються узаконення самочинного будівництва. Раніше законодавством передбачалось будівництво житлового будинку площею до 300 квадратів на підставі будівельного паспорта. На сьогодні зміна, як ми вважаємо, кардинальна, того, що площа житлового будинку до 500 квадратних метрів. Тому забудовники, які мали на меті будувати житловий будинок більше 300 квадратів, вони зараз це будівництво можуть зробити по будівельному паспорту. Для цього йде мінімальний пакет документів – це наміри забудови і документ, що підтверджує право власності на земельну ділянку. Якщо є співвласники, згода співвласників на будівництво. Все. Це житлові будинки мають бути площею до 500 квадратних метрів з господарськими будівлями і спорудами. Це плюс 200 квадратних метрів до того, що було. Що стосується будівництва об'єктів, які будувалися по містобудівних умовах і обмеженнях, на сьогодні внесені зміни в закон про регулювання містобудівної діяльності, і до пакету документів, який вимагався раніше, був передбачений містобудівний розрахунок з техніко-економічними показниками об'єкта будівництва. На сьогодні цей документ не потрібний. Тому, якщо є бажання будувати будь-який об'єкт по містобудівних умовах і обмеженнях, містобудівний розрахунок на сьогодні не додається. Те, що стосується прийняття в експлуатацію самочинного будівництва, це легалізація, так вона зрозуміліша людям, амністія будівельна, теж внесені зміни, і на сьогодні виключена інформація про відповідність об'єкта нормам ДБН. Цю інформацію, цей висновок давав раніше відділ архітектури, містобудування і кадастру. На сьогодні цього висновка не треба, достатньо технічного паспорта з відміткою інженера по інвентаризації, що проведена інвентаризація, будинок дійсно побудований до 2015 року і його на підставі декларації приймають в експлуатацію. Також є ряд змін у чинному законодавстві, які стосуються соціально незахищених груп населення. У поточному році в Україні набувають чинності нові державно-будівельні норми – будинки і споруди, інклюзивність будівель і споруд – основні положення. Якщо ДБН зі створення комфортного середовища для осіб з інвалідністю, розроблені 2006 року, носили рекомендаційний характер, то відтепер нові ДБН стають обов'язковими та охоплюють практично всі категорії осіб з інвалідністю, маломобільні групи, люди з проблемами зору, слуху, порушеннями нервової системи, а також вагітні, жінки з дитячими візочками. З 1 вересня 2018 року вступило в дію ряд державних будівельних норм, які були покликані саме на забезпечення прав маломобільних груп населення. Це такі так, державні будівельні норми, саме планування та забудова поселень, заклади дошкільної освіти, заклади освіти, а також вулиці й дороги, які саме враховують свої специфіки, вимоги щодо облаштування відповідних об'єктів, універсальний, так званий універсальний дизайн. З 1 березня 2019 року вступає в профільний ДБН в силу, а саме інклюзивність будівель та споруд. В ньому, на відміну від того ДБН, який на сьогодні є чинним, але втратить чинність з 1 березня, він носив рекомендаційний характер та передбачав вимоги щодо облаштування громадських будівель та споруд. В більшості випадків носив рекомендаційний характер. Було лише зазначено обов'язковість облаштування відповідних пандусів або підйомників. Вказаний же ДБН, який вступає в силу з 1 квітня 2019 року, є повністю обов'язковим. В ньому введено таке поняття, як універсальний дизайн, який має передбачати при будівництві будівель, мають передбачатися такі засоби, які дали б можливість користуватись повною мірою як маломобільним групам населення, так і особам, які не мають певних фізичних вад. І вказано ДБН зазначу, що вказані пристосування не повинні бути явними, тобто щоб певна особа з обмеженими можливостями не відчувала ніякого дискомфорту. Необхідно зазначити, до вказаних пристосувань належать саме пандуси, підйомники, а також нові введені такі засоби. Це тактильна плитка на підходах до закладів, до громадських приміщень, тобто до магазинів, до органів державної влади, також
Така плитка повинна спрямовувати осіб, які мають вади зору. Крім іншого, це звукові показники в приміщеннях, дублювання табличок, наприклад, в органах державної влади і в органах самоврядування шрифтом Брайля. Крім того, це певні звукові показники, світлові показники, дублювання певної інформації певним текстом. В першому читанні Верховною Радою прийнятий законопроект про внесення змін до закону України про регулювання містобудівної діяльності, який передбачає, що об'єкти не будуть прийматися в експлуатацію, якщо на них не дотримані вимоги вказаного ДБН про інклюзивність будівлі споруд. А зважаючи на те, що на території міста Умані повноваження щодо видачі дозвільних документів, а також прийняття об'єктів експлуатації покладено на відділ державної архітектури будівельного контролю Уманської міської ради, то ми будемо дотримуватись вказаних вимог, звертати особливу увагу при прийнятті об'єктів експлуатації щодо отримання вказаного ДБН. І навіть в тих випадках, коли ми не зобов'язані виходити на об'єкти при прийнятті в експлуатацію, ми будемо перевіряти, чи побудовані відповідності до вказаних заходів. Необхідно також зазначити, що вимоги вказаного ДБН щодо інклюзивності будівлі споруд розповсюджуються не тільки щодо об'єктів, які створюються заново, але ж до об'єктів, які передбачаються реконструювати. Тому хотів би звернути увагу саме як підприємців міста Умані, також фізичних осіб, які планують будувати приміщення, які призначені для обслуговування громадян, тобто магазин, нежитлові приміщення, там, ну, різного роду об'єкти громадського призначення, а також які мають на меті реконструювати квартири або житлові приміщення під обслуговування громадян, що їм необхідно звернути увагу і відразу при початку будівництва і планування врахувати ці вимоги, тому що це легше врахувати і побудувати по вимогах, ніж потім переробляти. Тому просив би звернути увагу на це.